Прилуцькі палії сухої рослинності в полі зору муніципальної поліції. Надвечір середи, 29 серпня, працівники даного комунального підприємства проводили черговий рейд по виявленню осіб, які, незважаючи на заборону, продовжують спалювати залишки рослинних решток, тим самим задимлюючи все місто. Цього дня роз'яснювально-профілактичну роботу провели для мешканців мікрорайону 273-го кварталу. Стоять п'ятиетажні дома. Люди ночі там не можуть відкрити вікно. Рядом садик. Задихається. Задихається, тому що ночі спати невозможно, за те, що вас палите в вечірнє час. Якби ви хоч якось висохло, де спали його днем, щоб не видно було ж диму. А вас, виходить, постійно дим іде, і люди задихаються, не можуть відкрити вікно. І до нас дзвонять, постійно дзвонять, на гарячу лінію дзвонять у виконком, наведіть порядок, безпреділ повніший робиться. Ну, до яких це порби продовжується? Засипайте зимою. Давайте засипайте, розгортайте, засипайте, щоб не було диму цього. Ви розумієте, що паління в осінній і осінній період та і цілий рік заборонено на території міста Прилуки і других городів. В ході рейду муніципальні правоохоронці своєчасно виявили ще один факт спалювання сухої рослинності. І хоч господар, якого застали зненацька, відреагував за принципом «і я не я, і хата не моя», візуальний супровід говорить сам за себе. Нічого не горить. Ну що ж, де воно? Дай йому листівочку. Це якби ви приїхали, в мене тут горіло все те саме. У вас обпалене. Що обпалене? Так що ж воно обпалене? Почитайте, ми вас попереджаємо сьогодні. Хорошо, попереджаємо. Ага. Там написано все у нашій листівці. Яка сума штрафу? Хорошо. Так що запам'ятайте, 340 гривень – це мінімальний штраф. Понятно. 850 – максимальний. Передайте всім людям, які тут живуть, друзям своїм, родичам своїм, всім по вулиці знайомим, що паління заборонено. Понятно. Значить, складайте в кучки. Хорошо. Зробіть компостні ями. В одну кучу звозьте, визиваємо потім КП послу, приїжджає машина або прицеп привезуть, ну вони вивезуть, але палити не можна. Центральний мікрорайон також не пасе задніх. Одразу двох мешканців приватного сектору муніципальна поліція спіймала на гарячому. Ви гроші платите за послугу? Так. Платите? Так. Будь ласка, порубайте на маленькі кусочки, зв'яжіть і в машину послугу кидайте. А палить люди, задихаються на бамі, нема чим дихати, розумієте? Нема чим дихати у квартирах. Да воно ж і не розгорілося, чим дихати. Так зараз, як дощ, ще дим більше буде йти. Виносьте воду, тушіть. Хорошо, я його затушу. Давайте. Я вже терпіла. Беріть воду, тушіть, беріть. Хорошо, я його залюмінію. Прямо зараз. Альтернативне рішення цього питання – співпраці з комунальним підприємством «Послуга». З КП-послуги була домовленість сьогодні в нас ранці про те, що люди, де буде складуватися гілля і розстріл решки, буде зроблений дзвонок на КП-послугу, хтось з мешканців, чи ми можемо позвонити, і вони прийти, це будуть і обирати. Тобто спільна робота з КП-послугою забезпечить чи неможливить паління в зоні, де проживають мешканці, особливо багатоповерхівки в будинках. Крім того, працівники муніципальної поліції провели роз'яснювальні бесіди та роздали відповідні повідомлення прилучанам. Сьогодні ми проводили профілактичні заходи, ми людям роздавали пам'ятки про те, що забороняється паління на території міста. Там в пам'ятках було розказано сума штрафів по даному правопорушенню. А також розповідали, і в пам'ятці теж написано, де можна складувати рештки рослин і гілля, щоб КП-послуга потім вивозила. Цього разу всі горе-господарі отримали лише попередження. У разі рецидиву складатиметься протокол і направлятиметься до адміністративної комісії, яка й вирішуватиме долю паліїв. Відтак, муніципальна поліція наголошує, такі рейди обстеження проводитимуться чи не щоденно в кожному мікрорайоні нашого міста. Тож далі буде.